Taka wyraźnie ma laski 10. Zaprogramowane mgnienia. Abraham proponował swoją metodykę. Wsima Wawilonia nama. I nawet bierze to wina polega na tom, że obaj jedzie. Tetery przyjęli. Виходячи з відкритого ним закону гармонії, він розумів, що всі без винятку. Люди рано чи пізно будуть змушені цьому закону підкоритися. Не тому, що вони цього захочуть, а тому, що страждання, які принесе все зростаючий егоїзм, їх до цього змусять. Не тому, що не захочуть, а тому, що страждання, які принесе все зростаючи годізм, а їх до цього змусять. Але як ми знаємо, вавилоняни у більшості свої пішли іншим шляхом, шляхом зазвичай за стійшого розвитку. Таким чином в світі почали розвиватися окремо дві протилежні сили. Сила любові і сила егоїзму. Сила любові і сила егоїзму. Виходячи за цього поранємо на історію, взагалі на історію єврейського народу, зокрема. Єврейський народ протягом усього часу перебування на землі Ізраїлю перебував у стані перманентних конфліктів. Це виражалося як у міжособицях, так і у війнах з сусідами. Незважаючи на зовнішні відмінності, у цих конфліктів є один спільний знаменник. Це була завжди ідеологічна боротьба. Це була завжди ідеологічна боротьба. Любов до ближнього. Любов до ближнього проти любові до себе. Мапа проти любові до себе. Зовнішні вороги нав'язували свою ідеологію, свої цінності і внутрішні. Руйнували єдність народу рукотворними долами. Та де від чого колись відмовився Авраам в крутому вигляді. Повернулося знову. Між іншим, цей процес, якщо можна так сказати, і ідеалізація триває досі. Як би там не було, але зрештою народ Бога визнаний зі своєї землі і розсіяний по всьому світу. На перший погляд це здається нелогічним. Чому народ, що знаходиться під контролем самої природи, бо росіяни відповідь випливає з самого питання. Природа підштовхує весь світ до об'єднання. І євреї будучи розсіяними
poszli tu ideju po całym świecie. Сьогодні практично весь світ у тому чи іншому вигляді прийняв цю неймовірну ідеологію, як релігію, або етичні цінності. Цінності. Виникає ще одне питання, чому єврейський народ існує до сьогоднішнього дня? Чому він не повернув собі втрачену колись країну і мову? Адже це єднання поширилося по всьому світу, і значить, це він свою функцію виконав і може потихеньку зникнути з історичної сцени. Ні, виявляється, що він виконав лише частину своєї функції. Ідею єдності він передав неправильно. Проте до цих пір ніхто цю ідею не реалізував. Як це зробити, це не знає. Напрошується головний висновок. Єврейський народ повинен цю ідею реалізувати першим. Тим більше, що методика об'єднання кабала знаходиться у нього. І крім того, досвід та застосування методики у нас вже є. Тепер стає зрозумілим сенс антисемітизму. Антисемітизм зберіг єврейський народ від зникнення. Гоніння змусили євреїв залишатися євреями, повернутися у свою країну. Можливо, що ми головним чином завдяки антисемітизму існуємо досі, як раса. Я вірю, що так воно є. Вічна боротьба, любов до ближнього, проти любові до себе. Була завжди ідеологічна боротьба, любов до ближнього проти.